Вітання всім телеглядачам. Мене звати Ірина Марків. Саме час підбити інформаційні підсумки понеділка, 17 серпня. Сьогодні у випуску. Земельні сутички. Люди б'ють на сполох. Підкорювали гори. Марафонський забіг. Туристичний потенціал. Відпочинок для дозвілля. Перевіряли. Ваговий та температурний контроль. В Україні вже більше 92 тисяч інфікованих коронавірусом. За минулу добу 16 серпня захворювання підтвердили у 1464 людей. Також відомо, що 342 пацієнти одужали вчора, а 21 помер від ускладнень. Днем раніше в Україні було виявлено 1637 нових випадків коронавірусу. Про це свідчать дані карти Ради національної безпеки та оборони України щодо поширення інфекції. Щодо Закарпаття, то за попередню добу на території області підтвердили 83 нові випадки захворювання. Одна людина померла. В Україні із 17 серпня змінився розподіл на карантинні зони. Як передає «Укрінформ», детальний перелік населених пунктів, які розподілено на 4 зони, відповідно до епідеміологічної ситуації, міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов опублікував у Телеграм за результатами засідання Державної комісії з питань ТЕМП та ЕНС 12 серпня. Якщо розглядати зонування Закарпаття, то до помаранчевої зони віднесено місто Ужгород, Перечинський, Тячівський та Ужгородський райони. До жовтої зони віднесли місто Хуст, Виноградівський, Ршавський, Міжгірський, Мукачівський, Рахівський та Свалявський райони Закарпатської області. До червоної зони станом на 17 серпня не увійшов жодний із районів Закарпаття. Закарпаття сколихнув гучний скандал. Правоохоронці викрили корупційну схему з незаконного освоєння коштів, передбачених на боротьбу з коронавірусною хворобою в області. Серед причетних – керівники одного з департаментів облдержадміністрації та директор наближеного до них товариства, яке спеціалізується на постачанні медзасобів. Детективи головного управління спільно з працівниками управління стратегічних розслідувань та співробітниками УСБУ в Закарпатській області за процесуального керівництва прокуратури області з'ясували, що з березня по червень цього року закарпатські посадовці спільно з директором одного з медичних центрів регіону незаконно освоїли майже 30 мільйонів гривень. Як з'ясували правоохоронці, кошти були виведені на рахунок приватного товариства як розрахунок за медичні вироби та засоби індивідуального захисту, призначені для медперсоналу у боротьбі з коронавірусною хворобою. Йдеться про закупівлю костюмів біологічного захисту та респіраторів, зазначає відділ комунікації поліції Закарпатської області. Наразі слідством визначено ключове коло осіб, причетних до злочину. Їм повідомлено про підозру. Ситуація із захворюваністю на коронавірус у деяких районах Закарпаття погіршилась. Аби привернути увагу громадськості до невтішної статистики, у Закарпатській ОДА організували брифінг за участі першого заступника губернатора Олега Коцюби, завідувачки відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань обласного лабораторного центру Вікторії Тимчик та головного інфекціоніста краю Михайла Поляка. Детальніше у сюжеті. Місто Хуст, Виноградівщина, Іршавщина, Міжгірщина, Мукачівщина, Рахівщина та Свалявщина – у жовтій зоні. Решта районів – у зеленій. Нове епідемічне зонування Закарпаття вступило в дію 17 серпня на 2 тижні. Деякі обмежувальні заходи перенесені з помаранчевого рівня на жовтий, до прикладу, заборону діяльності розважальних закладів з 24 години до 7 ранку, яке стосувалося виключно для помаранчевої зони, раніше перенесено у жовту зону. Теж стосується і інших сфер, до прикладу, автомобільного перевезення, де в помаранчевій зоні заборонено здійснювати регулярні і нерегулярні автомобільні перевезення більше 50% сидячих місць. Від 6% таке щотижневе збільшення кількості хворих на COVID-19 фіксують у Закарпатті з початку серпня. Загальний показник рівня захворюваності у краї удвічі вищий, ніж по Україні в цілому. Кожного дня моніторимо 3 показники. Це є завантаженість ліжок у закладах охорони здоров'я для госпіталізації хворих з підтвердженими або з підозрілими на COVID, тестування методом ПЛР і методом ІФА. 100 тисяч населення за останні 7 днів, він не повинен бути меншим, ніж 24 на 100 тисяч.
І вже коли він досягає 32 на 100 тисяч, то потрібно вживати додаткових заходів. По цьому показнику Закарпатська область лідирує, скажімо так, у хорошому сенсі. Тобто наш показник тестування є більше 100. Коли новий базовий показник – це є захворюваність за останні 14 днів на 100 тисяч населення. Така ситуація у фахівців та представників влади виникає занепокоєння, адже ліків від коронавірусу досі немає. Вакцина не випробувана, лікування носить симптоматичний характер, ще й дороговартісне. При цьому рівень смертності від хвороби у краї 3,8%. Це вище, ніж по Україні. Так, з початку епідемії померло 238 закарпатців. На сьогодні у установах, в обласних, в тому числі і в міській лікарні, на лікуванні знаходиться 171 хворий. Хочу сказати і відмітити, що більше 20 хворих із цих хворих знаходяться у відділеннях інтенсивної терапії. Тобто це важкі хворі. Незважаючи на те, що 80% проходить у легкій формі, але 20% проходить у середній і важкій. 3-5% потребують інтенсивного лікування, тобто вони знаходяться у реанімаційних відділеннях. Наразі 40% з 1137 ліжкомісць закладів першої, другої, третьої хвилі у краї завантажені. Всі вони законтрактовані за ковідними пакетами, тобто профінансовуються з державного бюджету. Присутня благодійна допомога. Загалом усім необхідним, зокрема засобами захисту, лікарні забезпечені. На брифінгу прокоментували і сьогоднішні обшуки в ОДА. До цього правоохоронці офіціально пояснили. Попередньо встановлено, що посадовці Департаменту охорони здоров'я та керівники приватної фірми уклали договори на закупівлю засобів індивідуального захисту для працівників медичних установ, задіяних у боротьбі з COVID-19, за завищеними цінами та невідповідних встановленим стандартам якості. Це не обшуки були, це інші процесуальні заходи в рамках кримінального провадження, яке розпочато за фактом закупівлі засобів індивідуального захисту, які відбувалися на початку квітня поточного року. І облдержадміністрація, керівництво надає повне сприяння правоохоронцям проведення розслідування цих фактів. Проте, напевно, некоректно було б з моєї сторони коментувати безпосередньо слідчі дії. Лікарі вкотре б'ють на сполох, аби Закарпаття дотримувалося правил карантину. Лише так можна вберегтися від хвороби, а також уникнути жорстких карантинних заходів. В Україні місцеві вибори, що мають відбутись 25 жовтня, можуть перенести. За умови, якщо в червоній карантинній зоні опиниться половина території України. Про це повідомив заступник голови МОЗ, головний санітарний лікар Віктор Ляшко в ефірі «Україна-24». Зазвичай жовтень – це місяць початку сезону захворювань на грип та ГРВІ. Але рік від року по-різному розпочинається. Чи це буде жовтень, чи листопад, на жаль, ми чітко прогнозувати не будемо. Все буде видно на початку жовтня, в середині жовтня, відповів Ляшко на питання, чи розглядають в МОЗ питання переносу виборів. Адже на жовтень прогнозується друга хвиля коронавірусу. Також головний санлікар пояснив, що Україна орієнтується на Польщу, а там вибори президента якраз і було перенесено через пандемію. Дотримання температурного режиму та ваговий контроль вантажівок здійснюють на дорогах Закарпаття, аби зберегти дорожнє покриття краю. Так, патрульні поліціянти спільно з працівниками обласного управління «Укртрансбезпеки» зважують каміони на трасі міжнародного значення «Київ-Чоп» біля санаторію «Карпати», що на Мукачівщині. Подробиці за Іриною Ковальчук. Понад 400 євро та 17 тисяч гривень сплатить водій вантажівки за перевищення вантажних норм у 4,5 тонни. Це результат спільної роботи патрульних поліціянтів та працівників обласного управління «Укртрансбезпеки» на міжнародній трасі «Київ-Чоп». Порушник відмовився коментувати. Не хочу говорити. Зробили розрахунок згідно чеку 44 500 і на встроєну вісь 26 15. Ми порахували, що даний перевізник попортив дороги, складений розрахунок на 412 євро 92 євроцента, і буде винесено складений акт, і буде винесена постанова на 17 тисяч гривень, так як перевантаження складає 18,9%. У селі Карпати на межі Мукачівщини та Свалявщини функціонує пост для контролю за дотриманням температурних і вагових норм великогабаритного транспорту. Прилад, який вимірює загальну вагу і вагу по осях. Wi-Fi воно заїжджає, проїжджає машина, кожне колесо зважується окремо, кожна вісь
зважується окремо і передається сюди на комп'ютер, з якого де виходить чек на кожну машину. 60-70 каміонів зупиняють у середньому за день для зважування. Це кілька хвилин, якщо нема перевищення, і 30-40 хвилин у випадку порушення на оформлення документів і випуску штрафу. Варто додати, водії двох вантажівок проігнорували зупинку. Патрульні наздогнали їх та повернули, аби дотриматися процедури. Зупиняються всі вагові транспортні засоби. Виняток є, це небезпечний вантаж, швидко портящийся вантаж, от скоропорт, вони всі відпускаються, ну теж на зважування йде. Якщо є перевищення по вазі 40 тонн, то допустимо, температурний режим. Він вводиться з 10 по 6 годину, якщо температура повітря 28 і вище градусів. Зупиняються вантажні автомобілі, також проходять через ваговий контроль. Виходить чек, ми бачимо, яка маса вантажу. Якщо вона 24 і більше, транспортний засіб стає на місця відстою. Місця відстою для вантажівок, де можна перечекати, поки температура не знизиться, або до 18 години вечора передбачені вздовж траси. Крім села Карпати, на Мукачівщині – це біля селища Чинадієво. Такі ж пости функціонують у селі Нижні Ворота на Воловеччині та в Мукачеві. Перевірки триватимуть, поки температура у день буде вищою 28 градусів. Це збереже дорожнє полотно закарпатських доріг. Понад 200 українців досі перебувають у полоні. Про це повідомили у Службі безпеки України у відповідь на запит Радіо Свободи. За даними інформаційного обліку об'єднаного центру, на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей значиться як незаконно позбавлені волі 235 осіб, йдеться в повідомленні. Також зазначається, що над поверненням продовжують працювати і в Міністерстві закордонних справ. У селі Циганівці та Великі Лази на Ужгородщині люди б'ють на сполох. Тут, імовірно, налагоджена протиправна схема з питань купівлі-продажу землі. До редакції М-студіо звернулися місцеві жительки зі скаргами на те, що напередані їм у спадок земельні ділянки без їх відома отримали кадастрові номери зовсім чужі люди. Деталі – за мить. У мене таке питання до нашого землеупорядника. Як він міг продати наші сотки, які залишилися нам у спадок. Подібні питання вже не вперше виникають у жителів цього села і інших населених пунктів, що входять до Баранинської ОТГ, що на Ужгородщині, розповідають місцеві. Пані Світлана ж вирішила бити на сполох і звернулася до нашої редакції. Жінка розповідає, ця земельна ділянка перейшла їй у спадок від батьків. Нею користується вже роками, однак нещодавно дізналася, що на землю видано кадастровий номер зовсім іншій людині. Ну що казати? Ми хотіли оформити приватизацію зараз, а оказується, там вже є кадастровий номер, який вже земля наша вже продана. Жінка розповідає, у спадок від батьків їй перейшли ще кілька об'єктів нерухомого майна, і оформленням документів на них займалася поступово. Та процес виявився непростим і ще малою кількістю підводних каменів, чи, може, умисним затягуванням із боку зацікавлених сторін. Я була вже і на зборах про земельну, там земельні питання рішають. Ну вони кажуть, що то закон на їхній стороні, бо вони у комп'ютері не бачать наші землі. Але є архів і є дані в архіві. Землеупорядник спочатку казав, добре, я подивлюся, я кажу, є карти, по карті покажіть мені, я маю право, покажіть мені карту. Показав мені на карті, а потім, коли касунулося, що я хочу приватизувати, він не давав мені викупіровку. І доти тягнув, доки не оформили ті другі землю. Жінка додає, з проблемою вже зверталася до правоохоронних органів та місцевих органів влади, але безрезультатно. Наразі віднесла заяву у прокуратуру. Ще одна заява у прокуратурі лежить від жительки сусіднього села Циганівці пані Надії. І вона теж стосується земельних махінацій. Пішло мені в спадок від бабки будинок і земля. Ми її приватизували, і тут маємо ще 0,25 соток землі, де в нас огород. І Баранинська сільська рада не видає мені рішення дозвіл, щоб ми оформляли документи. Жінка розповідає, з 2017 року має на руках рішення від колишнього сільського голови на розробку цієї ділянки землі і приватизацію. Однак завершити процедуру оформлення права власності не могла через відсутність документове копіювання. Ми вже звернулися в Ужгородфірму, яка нам зібрала всі документи, всю папку, і не вистачало нам цієї одної бумажки для приватизації. І тут ми рішаємо ці питання, і мені дзвонять, що мою землю надають жінці, яка живе прописана в Лазах, робить у Баранинській сільській раді і їй виділяють цю землю.
Надія скаржиться, обуренню немає меж. Протягом 3 років ходила до землевпорядника як на роботу, аби отримати необхідний документ, а чоловік не видавав викопіювання, аргументуючи це тим, що дану ділянку на карті не бачить. Поки ми прийшли, мені вже надали відповідь, що виділили їхній секретарці чи бухгалтерці цю землю. Громадський активіст Олег Орос розповідає, схожа ситуація у селах Баранинської ОТГ вже були. Каже, місцеві вже змирилися до видачі тут землі чужим людям. Але коли почали зазіхати на їх власні ділянки і намагатися ці землі відібрати, почали бити на сполох. Я самостійно разом із людьми, які мають проблему, звертався і до місцевого землевпорядника, який спочатку говорить, він не може дати дозвіл на розробку техдокументації, так як немає генплану села. В той же момент на ту же ділянку чомусь іншій людині видають ту ж саму ділянку без всяких проблем. Людина вже виготовила кадастровий номер і залишилася остання процедура – це затвердження. Пан Олег провів власні розслідування стосовно даних земельних махінацій. Далі без коментарів. Там у людини вшиткою. Ну, документи, рішення вшиткою є. І що тепер робити? Я вже гроші дала за документацію. Келі стала. Ну, хоч не секрет. Ну, то давам вже нам всі гроші. Пішла, написала заяву на земельну ділянку. Значить, їй показали, що там є вільна ділянка. Хто показував їй ту ділянку? Я не показував нікому ніякі ділянки. Хто показував? Я не знаю, хто показував. Із землевпорядником спробували поспілкуватися і ми, однак чоловік не погодився нічого коментувати. Скажіть, будь ласка, чи можна якось з вами зв'язатися або до вас під'їхати? Хотіла би взяти у вас коментар з приводу кількох ситуацій стосовно землі. Я зараз на виїзді, не знаю. Коментарів взагалі не надаю. Ага, не надаєте. Вибачте. Я зрозуміла. Добре, дякую. Вже заява в прокуратуру написана, адвокати наняли, нехай розбираються з тим, що це таке, роблять собі, що хочуть, надають землі, перепродають. І чому мені цікаво, вона в лазах, а дають землю їй в цигануці. Тож, хто стоїть за цією схемою купівлі-продажу земельних ділянок у селах Ужгородщини? І на підставі яких документів одні люди отримують за лічені дні на них кадастрові номери, а інші, котрі є фактичними спадкоємцями, приватизувати землю не можуть роками? Закликаємо розібратися у цьому представників правоохоронних органів. Водойми Закарпаття продовжують рятувати. Днями в Рахові вслід за ясіння пройшла толока. Небайдужі містяни прибирали береги річки Тиса. Зібрали близько 8 кубометрів сміття. З них близько 3 – це сировина, яку можна повторно переробити. Долучилось до акції близько 20 активістів. 16 серпня в Закарпатті стартував унікальний проєкт, присвячений Першій світовій війні та сотим річницям з часу її початку і завершення. Про це повідомив туризмознавець Федір Шандор на своїй сторінці в Фейсбуці. Проєкт підтриманий меценатом мінеральні води Алекс та Андрієм Петьовкою. Реалізовуватиметься в горах Воловеччини. Наразі вже знайдено і підтверджено місце знаходження військових цвинтарів австро-угорської та російської армій, де поховані солдати з 19 країн світу. Очікуваний результат – збір історичних даних з різних джерел за 1914-15 роки. Та основне – створення міжнародного мегатуристичного маршруту «Закарпаття – місцями Першої світової війни». Видовищні спортивні змагання, мандрівки на карпатські вершини та просто приємний відпочинок. З року в рік в село Пилипець їдуть тисячі туристів. 2020 не став винятком. Більше про туристичний потенціал населеного пункту дивіться далі. Приємним та незабутнім відпочинок може бути не лише на морському узбережжі, переконана пані Тетяна з Одеси. Жінка каже, в горах є своя краса. І саме для того, щоб нею насолодитись, приїжджає сюди вже не перший рік. З гор їдуть в море, а ми з моря в гори. Ну, я вже тут 4-й рік, ми були зимою на лижах, а літом тут своя атмосфера. Тобто зимою тут одна красота, а літом тут зовсім інше. Муж у мене взагалі тут... Не знаю, він говорить, ми на старості літ переродимося в Одесі, приїдемо сюди жити. На Боржавських полонинах зараз зустріти можна відпочивальників з усієї України. Хтось готувався до подорожі заздалегідь, а хтось змінив плани і замість поїздки за кордон вирішив мандрувати рідними Карпатами. Перший раз пішов з друзями в цей поход і, в принципі, дуже доволен. Природа просто супер. Вийшли на Воловце, піднялися на Большой Верх і оттуда вже стартували на Шипот. І от прийшли от на Гімбу. Карпати – це природа, це прекрасний воздух. І, в принципі, це намного краще, ніж сидіти в Києві і задихатися там. Ми вже з 13-го року ходимо по Карпатах, Закарпаття ходимо, збираємо людей. Тут дуже, дуже файно.
природа дуже гарна. Ми ходимо вже з Воловця вже третій день, ходимо, вже спустилися сюди, сходили до водопада Шипіт, подивилися, скупилися, тут трошки походили, чай купили, дуже гарний. Просто превосходно. От я кажу, ми второй раз приїжджаємо, і я просто дуже щаслива, як би здесь бути, та красота, дуже красива. Люди дуже привітливі. Туристи обирають для себе той відпочинок, який до вподоби. Когось ваблять мандрівки гірськими схилами, інші приїжджають, щоб поспостерігати за видовищними змаганнями з парапланеризму, які тут проводять щороку. Прекрасна природа, все отлично, ну, воздух, гори, ну, ми приїхали на соревнования, ну, как бы, просто посмотреть і чуть-чуть полетати. Очень круто. Все нравится. Ну, как бы, да, природа, гуляем, спортом занимаемся. Все хорошо, прекрасно. Якщо на початку літа через карантинні обмеження туристів ще було не так багато, то серпень став дійсно рекордним по відвідуваності, каже голова села Пилипець. Туристів дуже багато, як ви бачите, десь до 2000 в день. А в зв'язку з тим, що у нас кожен рік проводяться чемпіонати України по парапланеризму, наступного тижня буде проводитись чемпіонат України з дельтапланеризму, то ми всіх запрошуємо в Пилипець. Село дійсно має великий туристичний потенціал, адже розваги тут є на будь-який смак. Це і гірські мандрівки, і польоти на парапланах, і гірськолижні спуски. Розвиток туризму поставили на це ставку. В перспективі надіємося, що тут розбудують гарний гірськолижний курорт, сучасний. У нас підтримує Володимир Олександрович Зеленський, так як тут планується один із тих 25 магнітів, які він оголосив. І я так розумію, що в цьому році найшвидше розвивається цей магніт на Боржавській полонині. Це конкретно у Міжгірському районі село Пилипець. Щоб максимально посприяти розвитку туризму, розбудовують тут і інфраструктуру. Вже восени планують завершити ремонт дороги до підйомників. Зараз тривають роботи з викладенням бруківкою території біля сільської ради. Також активно вирішують проблему з утилізацією сміття. Робимо на сьогоднішній день сміттєві баки для сортування сміття. Це пластик, скло, папір. Розкладемо їх вже наступного тижня. В Ужгороді є такий підприємець, я би його навіть назвав альтруїст, тому що ця людина, я не думаю, що заробляє великі кошти, а можливо навіть в убиток працює, але має гарну ідею і він сортує це сміття або відсортоване вже переробляє в якийсь готовий продукт. Станом на сьогодні ми з ним домовились про те, що буде вивозити з нашої громади, це з трьох сіл Пилипець, подобається розток, а скло, пластик і бумага. Ну, потенціал, який подарувала сама природа, тут будуть намагатись розвивати. Тож полонина Боржава має усі шанси стати одним з 25 туристичних магнітів України. У Карпатах провели марафонський забіг через 6 найвищих вершин України. Понад 700 учасників приїхали до Ясіня випробувати сили та характер, насолоджуючись мальовничими краєвидами Чорногірського масиву. 15 серпня в Карпатах відбувся 6-й фестиваль гірського бігу «Чорногора Скаймарафон». Цьогоріч спортивний захід зібрав понад 700 учасників з усіх областей України. Однак через карантинні обмеження не змогли приїхати на змагання бігуни за кордону. Спортсмени успішно подолали дві дистанції – «Чорногора Скайрейс» протяжністю 24 кілометри та «Чорногора Скаймарафон» на 61 кілометр. Перший маршрут пролягав через гору Петрос висотою 2020 метрів, а другий – через усі вершини двотисячників України. Унікальність цього забігу, що бігуни долають всі найвищі точки України, 6 двохтисячників. Це зовсім інше, ніж біг по асфальту. Тому що підйоми, спуски – це зовсім різна техніка. На підйомах треба там палки використовувати, на спусках не треба використовувати. Плюс, на відміну від міських забігів, такі забіги передбачають певну автономію. Да? Тобто всі учасники мають розуміти, що вони не можуть розраховувати, що в будь-якій точці до них буквально за пару хвилин приїжджає допомога. До змагань залучають рятувальників і парамедиків. У попередні роки головний табір марафонців був розташований у Косах, а цьогоріч вперше на стадіоні селища Ясіня. Це 6-й фестиваль на Рахівщині. Вони стають чимраз більш масовими. Таке масове дійство ми мали нагоду зустріти, приймати в нас на стадіоні, чому ми дуже раді. На фініші вирували яскраві емоції, неймовірна радість і втома. Усі фінішери отримали на згадку символічні медалі у вигляді метелика. А найспритніші та найвитриваліші учасники та учасниці обох забігів були нагороджені медалями та цінними нагородами від народного депутата України Василя Петьовки. Переможцям марафону вручили в подарунок плазмові телевізори.
І так символічно, що у перший день свого 24-річчя я пробігла цю дистанцію, тому що в минулому році було 23, а в цьому році змінили дистанцію на 24. Охоплюють неймовірні емоції і великий азарт, коли ти біжиш цю дистанцію, тому що ти бачиш попереду суперників, сильних дуже бігунів, і тебе це мотивує рухатися далі, не здаватися. Але така порада, що важливо дуже слідкувати за харчуванням під час бігу, щоб не втратити водний баланс організму, тому що це дуже впливає на самопочуття. Але це дуже кайфово. Вибігти на гору, і не зважаючи на те, що як тобі важко б не було, ти все рівно дивишся на цю красу і насолоджуєшся нею. Тому дуже дякую організаторам за таку можливість. Марафонці кажуть, підготовка до змагань тривала не один місяць. Дистанція мальовнича, підйом перших 9 кілометрів, а далі все на спуск. Спуск був технічний, бо було багато каміння, там, ну, треба готуватися особливо до спуску. На самому підйомі тут простіше, тут можна перейти на крок. Я сьогодні біг в задоволення. В мене 4,5 місяці тому родився хлопчик, малюк. От, і він трошки вніс корективи в тренувальну програму. У забігу «Чорногора Скай-марафон» першою серед жінок пробігла 25-річна киянка Поліна Захарова. Трек цього змагання був трохи інакший, він був дуже цікавий, зробили спуск з Петроса, дуже незвичний. Ось. А в цілому, ну, як завжди, Чорногора прекрасна, всі двохтисячники, і погода чудова, і краєвиди. Серед чоловіків першим фінішував Юрій Клим із Києва. Для досвідченого бігуна це вже друга перемога у Чорногірському марафоні. Цього року екстремал подолав дистанцію у 61 кілометр по високогір'ю за 7 годин 2 хвилини. Ну, я Чорногору дуже люблю. Я намагаюся кожен рік ній стартувати. Взагалі Карпати люблю. Це, по-перше, дуже гарно. Чорногора, вона взагалі така дуже особлива, ти біжиш всі найвищі вершини України. Я біжу, насолоджуюсь, але понятно, що це важко, треба тренуватись, і понятно, що все зараз болить. Але це круто, я для цього і бігаю, я цим насолоджуюсь, цим живу. Марафонці запевняють, межі людських можливостей не вичерпні. Якщо тренуватись та наполегливо йти до мети, високогірні забіги стають захопливою пригодою. Українець підкорив вулкан висотою понад 6 тисяч метрів на велосипеді. Велотурист з Одеси Руслан Верін заліз на найвищий вулкан південно-західної Болівії – у Турунку. Його висота складає 6020 метрів. Таке йому вдалося під час подорожі з найпівнічнішої до найпівденнішої точки Південної Америки. Відповідне відео «Сходження на вулкан» чоловік опублікував на своєму ютуб-каналі. Усього Руслан Верін подолав на велосипеді понад 60 тисяч кілометрів. Клуб греко-римської боротьби «Тячівські вовки» виховує чемпіонів. Після вимушеної карантинної перерви борці повернулись на килим та вже демонструють результати. Гуртом вихованці підкорюють не тільки спортивні, а й гірські вершини. Греко-римська боротьба у Тячіві активно розвивається. Традиції цього виду спорту продовжують спортсмени, які повертаються у рідне місто після завершення професійної кар'єри, щоб навчати дітей та молодь. Професіональний борець Євген М'яхкий після закінчення Київського інституту фізкультури повернувся у Тячів, щоб навчати дітей греко-римської боротьби. У 2017 році заснував борцівський клуб «Тячівські вовки». Вирішив, що буду займатися вихованням дітей, вихованням молоді. Повернувся додому в Тячів з Києва і от з такими, скажімо так, з бажаннями, з такими цілями, щоб більше було здорових дітей у нас в країні. Чим більше будуть тренуватися у нас в залі, тим менше дітей буде на вулиці. Ну, і, значить, здоровіше буде наша і нація, і наша країна. Карантинні обмеження змусили надовго призупинити тренування юних борців. До карантину у клубі займалось близько 80 вихованців з Тячева. Також відділення функціонували у Тересві, Руському полі, Вільхівцях. Тренування відвідували близько 300 дітей семирічного, а іноді навіть п'ятирічного віку. Після вимушеної перерви спортсмени поступово повертаються до зали та надолужують пропущене. Регулярні тренування приносять високі результати. Нещодавно повернулись з чемпіонату області серед вікової групи. Це кадети, вони так називаються. Це дітки 2003-2004 років народження. Це школьники 10-11 клас. І наша команда Тячівського району стала переможцями. Зараз «Тячівські вовки» готуються до чемпіонату України, який пройде 2-5 вересня у Харкові. Вихованці клубу розповідають, не уявляють життя без улюбленого виду спорту. Виступаю завжди на змаганнях
борюся, люблю це. Спорт, він вже в крові, він вже зі мною все життя. Вихованець клубу Василь Думнич, села Добрянське, з братом Олександром відвідують тренування вже 8 років. Всі ці змагання, збори наші, які ми проводимо, самі тренування, вони додають нам сил і фізично, і морально підготовляють нас до самого життя. Сам наш тренер, ну, дуже чудовий. Добились чогось вже і будемо добиватись далі. Завдяки боротьбі побачили почти майже всю Україну, взагалі всю, побували і за кордоном. Борці молодшого віку вже багато чого навчилися на тренуваннях. Я люблю тренуватись, качати мозлю, качатись. Прийоми мене понавчували на змаганнях перше місце, третє місце і одне друге. Мене тепер навіть і пальцем не тронують. Крім занять у залі, вихованці клубу проводять разом дозвілля. Організовуємо походи в кіно. Нещодавно були в Одесі на такому учбовому зборі. Займалися там з дітками, суміщали, скажімо так, і відпочинок, і тренування. Нещодавно разом з батьками та тренерами вовки підкорили найвищу вершину Карпат-Гуверлу. Батьки юних спортсменів кажуть, заняття греко-римською боротьбою позитивно впливають на дітей. Більше, ніж задоволена. Став більш зібраний, більш самостійний. У нас тренери, не тренери, а можна сказати, другі мами, бо переживають, люблять і охороняють наших діток всіх. Виховують у них мужність, силу, режим, любов до спорту. Тячівські вовки знають, греко-римська боротьба – це один з найкращих видів спорту, бо він загартовує характер, привчає до дисципліни, виховує лідерські якості. Наразі це все. Вже завтра у програмі «Час» дізнаєтесь про наступне. Чисто та охайно – прибирання міста. Зонування областей – де Закарпаття? Наразі в мене всі новини. Більше – на офіційному сайті М-студіо та соцмережах, посилання на які бачите внизу екрану. Я ж кажу вам до побачення. Нехай щастить!